тату, де море? А бісся зна, синок. Десь повинно бути тут же. Може там? Може й там. А може отам? А може й тут. А, тату, ми третій день в Криму. А де ж море? Має бути десь тут. Тату, де море? Я ж чую, пахне морем. Піщаний пляж під ногами. Тату, та де ж море? Мало бути десь тут, це. Та ні, ну брали ж хату біля моря. Тату, де море? Ось будинок. А море? Значить, море повинно бути поряд, синуля. Та де ж море? Ні, так діло не піде. Надо це дійствувати. Коротше, ти сиди тут, а я зараз розведу. Давай, синуля, і я бігом. Ну, опа. Що там, тату? Хех, пляж бачу. А море? Та до біса, синок, та море. Ти подивись, скільки тут бах. Все ж таки, три дні на відпочинку – це забагато. Забагато. Набридло. Ой, набридло. Це пісок. Пісок. Це море. Пісок. Пісок. Море. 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 Пісок. І пісок. Пісок. Ага. Море. І море. Набридло. Ужасно. Набридло. Пісок. І море. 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 Та де ж море? Ніч. День. Ніч. День. Ніч. День. Ніч. Слухай, пограйся зі мною у ніч день. Ти довгий. День. Я ж говорив, я граюся, у мені пофіг. Що, не хочеш гратися? Це ж так класно, давай, ти. Та пішов. Увага, увага! Шановні пані та панове! Раді вам повідомити, що за численними проханнями телеглядачів канал 1+1 розпочинає кастинг на проект «Голос країни 2». Кастинг починається сьогодні! Отже, шановні друзі, ми програємо 3-0. Але наші фанати ще вірять у свою команду. Щоб підтримати нашу команду, трибуни почали співати традиційні речівки. Тримайтеся, хлопці! Бабуїн шоу, 10-та година, 0 балів, і у нас 500-те запитання. 2+2 буде... Ну? Ну! Що? Ну! Та кажи вже, тупа мавпа! Чорт його знає! 10, мабуть! Дурепа ти, скотина!